Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне на Суспільному ЮА Поділля». Мене звати Олена Кеміняш. Про «Велбуд-21» і його особливості на Хмельниччині будемо спілкуватись із заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації Сергієм Ткачуком. Добрий вечір. Доброго вечора. У межах програми «Велике будівництво» торік в області реалізовувалось 9 проєктів. Про це, зокрема, йшлося і на колегії ОДА. Пане Сергію, почнімо із тих, які вже вдалося завершити. Скільки їх і коротко про них? Ну, проєктів було значно більше, які включені в програму «Великого будівництва». 9 – це основних. Більшість об'єктів всі завершені. На деяких з них ще не почата робота, тому що будівельні роботи завершені, але ще обладнання, меблі за кошти місцевого бюджету будуть придбані. Наприклад, це ми можемо говорити, там центр позашкілля в Солоптівці. Ще ж туди будівельну частину завершили, все об'єкт готовий, ну, можливо, там поприбирали, ще додатково поприбирають, але його потрібно укомплектувати, як то кажуть, щоб придати йому життя, цим займуться і, я думаю, на урочисте відкриття зазвичай і журналістів, і всіх бажаючих, всі будуть мати змогу відвідати цей об'єкт. Тому всі об'єкти, ті, які були довгобудами, ми всі завершили, у нас залишився те, що дісталось мені в спадщину, і дісталось, можна сказати, області від Радянського Союзу ще в спадщину. Залишилась лише школа Новолабунь, яку не вдалося завершити в минулому році. Там роботи фактично не здійснювались. Плануємо в цьому році віднайти фінансування, завершити цей об'єкт довгобуд. Пане Сергію, а давайте все ж таки зараз про ті, які завершили. Крім ще які? В нас гуртожиток в Новій Ушиці, очисні споруди в Віньківцях, очисні споруди в Дунаївцях, остання черга завершена, садочок, дзвіночок в Чимерівцях, капітальний ремонт і реконструкція радіологічного відділення, де ось урочисте було відкриття в обласному онкоцентрі, ну, сьогодні це протипухлинний центр, з відкриттям лінійного прискорювача. Тому ці об'єкти будувалися, вони завершуються і завершені, і більшість з них вже працює, інші, звичайно, будуть, коли забезпеченим необхідним обладнанням за кошти місцевого бюджету, відкриють свої двері. Крім того, в області чимало об'єктів великого будівництва, що стосується дорожнього господарства, це кожна ділянка, вона як окремий об'єкт. А про дороги ми теж обов'язково поговоримо, але дещо пізніше. Якщо цікавлять ще додатково такі соціальні об'єкти, то фактично по ним, ну, в Чимерівцях ще раніше садочок був завершений, але крім того, ви назвали 9 об'єктів, у нас їх було значно більше. Чому? В програму президента входили всі приймальні відділення, які були реконструйовані. Да, деякі з них були відкриті в кінці 2020 року, це, до прикладу, там Городоцьке відділення, де були завершені всі будівельні роботи, їх всього 10 реконструювалось. Тому фактично таких соціальних об'єктів без доріг в області в нас в минулому році по програмі президента «Велике будівництво» було реалізовано 17. Угу. А я чому ж назвала 9? Тому що читала от підсумки колегії, яка відбулася не так давно, і от там було вказано 9, ну, на це і орієнтувалися. Програма президента «Велике будівництво» – це програма загальна. Вона передбачає включення різних об'єктів. 9 – це вони фінансували за кошти ДФРР виключно, але інші об'єкти фінансуються за рахунок інших субвенцій. Тому, але вони всі в програмі президента «Велике будівництво». Тому ця програма є розширеною, об'ємною, дозволяє відновлювати інфраструктуру регіону України в цілому. І джерело фінансування на кожен об'єкт може бути різним. Зазвичай вони акумулюються, і депутатський корпус долучається, і кошти місцевого бюджету долучаються. Тому от про це ми поговоримо, про акумулювання коштів. От реконструйований торік садочок у Чимерівцях, ви про нього згадували, бачила його наша колега Вікторія Мельник. Подивимося і продовжимо. Трирічна Еліна відвідує Чимеровецький садок номер 1 «Дзвіночок». За словами її мами Ірини Кордунян, заклад та майданчик реконструювали. Жінка розповідає, яким він був до ремонту. Ну, то був звичайний садочок, це була одна гірка. І просто діти сиділи на лавочках, майже нічого не було, і пару горочок таких маленьких для менших дітей. А зараз це вже велика площадка.
Директорка Чемеровецького ясла-садка номер 1 Ольга Демчишин каже, згідно проєкту, замовником якого виступив відділ освіти Чемеровецької селищної ради, садочок відремонтували минулого року. Також на його території встановили новий майданчик. Є 4 групи, то відповідно для кожної групи є призначені споруди на майданчику. Для раннього віку, для молодшого, для середнього, для старшого віку. І для кожної групи майданчик облаштований як лавочками, пісочницею, гіркою, драбинками. 104 дитини зараз виховується в Чемеровецькому дитячому садку номер 1, розповідає Ольга Демчишин. За її словами, це був перший капітальний ремонт за 50 років роботи закладу. Дуже була потрібна заміна каналізації, освітлення, утеплення, тому що скільки б не палили, постійно було в нас прохолодно. Заміна меблів. Реконструювали цей дитячий садок, розповідає начальниця відділу освіти, молоді та спорту Чемеровецької селищної ради Ірина Качуріна, бо він один з найбільших та потребував ремонту. В ході проєкту капітально відремонтована система електропостачання, санвузли з каналізаціями. Повністю здійснено капітально ремонт всіх внутрішніх приміщень групових кімнат. Ірина Качуріна каже, гроші на реконструкцію брали з Державного фонду регіонального розвитку, частину витрат на будівництво взяли із міського бюджету. Загальна вартість проєкту 7 мільйонів 958 тисяч гривень. Із Державного фонду регіонального розвитку поступило 7 мільйонів 162 тисячі гривень. Ми профспівфінансували його з власного бюджету на 795 тисяч 850 гривень. Як розповів Чемеровецький селищний голова Олександр Собань, це 10% від загальної вартості реконструкції садочка. От у Чемерівцях 10% від загальної вартості реконструкції взяли з місцевого бюджету, решта – кошти ДФРР. А взагалі, за яким принципом визначається, яка оце має бути частка для того, щоб реалізувати проєкт в межах програми «Велике будівництво»? Щоб реалізувати проєкт, мінімальна вимога по співфінансуванню – 10%. До кожного об'єкта, ну, це не стосується доріг. А в таких соціальних об'єктах частка співфінансування, вона визначена на рівні не менше 10%. Звичайно, які громади готові співфінансувати більше, це свідчить про важливість цього об'єкту на тій території. І коли долучаються, звичайно, держава і ми в особі обласної державної адміністрації готові розглядати проекти ті, які 50 на 50, це дасть можливість більшу кількість об'єктів розпочати, завершити і покращити соціальну інфраструктуру нашого регіону. Однак мало громад готові 50 на 50, дуже багато навіть тих громад, які беруть на себе зобов'язання в 20% співфінансування, вони не виконують зобов'язання і навіть рішення сесії деякі громади приймають, вводячи в оману і керівництво області, і комісію ДФРР, і міжрегіональну комісію, а в подальшому не виконують це рішення і не профінансовують. А це не вміння розрахувати бюджет? Чи це інше? Ні, не вміння розрахувати бюджет. Можливо, це така мета залучити кошти на свою територію, але свої зобов'язання не виконати, і вони фізично і фактично їх виконують лише в межах 10%. А що ж тоді? У нас, на жаль, такі випадки є. І тоді залишається об'єкт, який змушена, якщо держава виконала свої зобов'язання на всі, видала, там, наприклад, 80 на 20, видала свої 80%, то воно залишається на плечах місцевого і громади. І їм все рівно доведеться його дофінансовувати, просто що вони не спроможні, свідчать про свою неспроможність реалізувати цей проєкт протягом того періоду, при тому, що держава виконує в повному обсязі свої зобов'язання. На жаль, такі громади на Хмельниччині є. Я не хотів би акцентувати на них увагу, але такі... А я якраз про них хотіла запитати, а не хочете називати? Ні, так, я думаю, що і дамо шанс виправити, але про це знають інші територіальні громади. І я думаю, що таких випадків в нас не буде, тому що ми прискіпливо до цього відносимось. І приймати рішення сесії, і видавати документ про виділення коштів, а фізично виконувати його і профінансувати лише в обсязі необхідному там 10%, ну, це не зовсім по-господарськи, і для керівників, і для громади це неправильно. І проекти поки... Але ця громада страждає в іншому. Поки такий об'єкт великого будівництва не буде завершений, не буде введений в експлуатацію, інший об'єкт великого будівництва на території цієї громади розпочати не може бути. Тому... Хочеться один рік отримати багато, а не виконувати свої зобов'язання, то на наступний рік позбавлений можливості брати участь в програмі великого будівництва.
Ви згадували про протипухлинний центр. Днями там відкрили, ввели в експлуатацію новітній апарат для променевої терапії. Насправді, багато онкохворих чекали, бо сучасний, новітній. І на що здатний цей лінійний прискорювач? І оскільки він обійшовся, з'ясовувала Тетяна Ворожцова. Це новий апарат променевої терапії. За словами Світлани Юрчишиної, лікарі можуть виконати більш точне опромінення завдяки сучасному медичному лінійному прискорювачу. Можемо взяти людей, де, наприклад, голова шия, де маленький простір для відступу, де куча життєво важливих органів. Він може опромінити той об'єм, який нам потрібно, але не зачепити оці життєво важливі структури, відповідно, побічних дій менше. Відповідно, людина буде себе значно краще почувати. Вартість апарату 60 мільйонів гривень, каже директор Хмельницького обласного протипухлинного центру В'ячеслав Мороз. 10 мільйонів – вартість проектно-кошторисної документації разом з реалізацією проекту, ще 1 мільйон – вартість підготовчих робіт, ще 200 тисяч – вартість безпосередньо проектно-кошторисної документації. Кошти джерела різні. Перше джерело – це обласний бюджет, Державний фонд регіонального розвитку в Україні і власні кошти, які ми змогли заробити за контрактуванням з Національною службою здоров'я. 27 мільйонів ми інвестували в реалізацію даного проекту. Частина грошей надано рішенням депутатів Хмельницької обласної ради, говорить В'ячеслав Мороз. 33 мільйона і 10 мільйонів фонд державного розвитку і 1 мільйон 300 як співфінансування обласний бюджет. Пацієнти, які мають електронне направлення, курс лікування на медичному лінійному прискорювачі проходитимуть за кошти Національної служби здоров'я України. На Хмельниччині за підрахунками онкологів 2000 пацієнтів потребують лікування на лінійному прискорювачі, каже В'ячеслав Мороз. За його словами, запрацює апарат після отримання дозволу від Державної інспекції ядерного регулювання України. От з того, що я спробувала порахувати, я взагалі погано мільйони рахую, можливо, але почула, що 33 мільйони – це з обласного бюджету, 27 – оті кошти, проінвестовані з НСЗУ, 10 мільйонів – ДФРР, і ще, слово, в мене виходить вже до 70 мільйонів, поки я рахувала. В загальному вартість цього об'єкта з реконструкцією бункера, тому що це було два окремих проєкти. Це один будівельний проєкт, він був дуже технічно складний, за що потрібно подякувати і компанії, в першу чергу, підрядника, проєктувальникам, і компанії, яка поставляла в подальшому це обладнання, тому що тільки синхронні дії, там постійно вносилися зміни, корективи, тому що обладнання складне, і для того, щоб його компанія взяла на гарантію, потрібно дуже багато виконати умов. Мало хто розуміє і не уявляє, як 5-тонні двері в бункер, які автоматично відкриваються, були вмонтовані без розбору того приміщення. Тому там сумарно фактично 71,5 мільйона. Яким чином? 11,5 мільйонів гривнів – це будівельна частина, це проєктні роботи, підготовчі роботи, 10 мільйонів коштів ДФРР, і до них 10% також коштів обласного бюджету. Це що стосується саме будівельного проєкту по програмі «Велике будівництво». Стосовно придбання лінійного прискорювача, то там 27 мільйонів кошти закладу, яку вони отримали завдяки програмі медичних гарантій, законтрактованих з Національною службою здоров'я, і 33 коштів обласного бюджету. І сумарно такий проєкт для області фактично коштував майже 72 мільйони гривень. Оце про те акумулювання коштів, про яке йшлося, що з різних бюджетів, але тут частка ДФРР 10, всього мільйонів, але це все одно велике будівництво. Потрібно розмежовувати. Велике будівництво є саме виконання будівельної частини цього. Будівельна частина проєкту коштує 11,5 мільйонів. Тому в будівельній частині в програмі великого будівництва коштів є 90%, 10% кошти обласного бюджету. А придбання обладнання – це невелике будівництво. В програму президента «Велике будівництво», вибачте, придбання стільців – не зовсім програма великого будівництва. Це вже є комплектація всім. Тому, так, це дуже дорогостоючий, дороговартісний, складний, надпотужний, надсучасний лінійний прискорювач, який дасть можливість рятувати життя і надавати медичну допомогу на зовсім іншому якісному рівні в нашому регіоні. І не тільки в нашому регіоні. Це дійсно так, тому що це восьмий лінійний прискорювач,
який працює саме в медичних закладах комунальної або державної форми власності. Їх всього сьогодні працює в Україні. Але є в приватних, біля 20 є в приватних закладах. Але це ми говоримо про розвиток медицини, яка працює на комунальній або на державній формі власності. Тому Хмельниччина фактично восьмий регіон, ну не можна сказати, що це регіон, тому що більшість з них зосереджені там в Києві. Але ми долучились до тих регіонів, які можуть забезпечити високоякісне надання медичної допомоги онкохворим. А сьогодні онкологія майже лідирує серед захворювань, на жаль. Так от почули, що 2000 людей потребує лікування в такому приладі. І тут такий важливий, як на мене, момент, тому що здали коштовний великий об'єкт. А от почули від пана В'ячеслава Мороза, що від Держінспекції ядерного регулювання буде залежати, коли він почне роботу, бо потрібен цей дозвіл. Запитала перед ефіром, пан В'ячеслав не знає, коли він буде. Можливо, вам щось відомо більше? Він готує документи, зміни в ліцензію, і отримання цієї ліцензії на роботу отримує безпосередньо комунальне неприбуткове підприємство, а саме заклад охорони здоров'я, скажімо, протипухлинний центр. Тому вони підготовлюють всі документи, вони направляються. Цей процес тривалий, дійсно тривалий, але я впевнений, що цей шлях буде пройдений. Це аналогічна ситуація, як довгий час у нас не працювали КТ і рентгени в приймальних відділеннях. Ну, десь вони не працювали з вини лікарів, які не робили цього, десь дійсно потрібно було пришвидшувати. Ми пришвидшували, допомагали, і я переконаний, що в Державній інспекції ядерного регулювання буде повне, швидке, оперативне таке втручання в розгляд цих документів. Тому що такі методи лікування, які дозволять реалізовувати цей апарат, далеко не в кожному закладі. І ми переконані, що там не так багато сьогодні знаходиться ліцензій на розгляді саме для роботи такого апарату в Україні. Так, це Державна інспекція ядерного регулювання, в неї дуже велике коло повноважень, але з таким обладнанням і заради спасіння регіон і голова обласної адміністрації, я особисто, як заступник по медицині, в тому числі, ми підставляємо завжди плече і допомагаємо. У нас є комунікація і дякуємо Державній інспекції ядерного регулювання за допомогою і сприяння. Нам вдалося ввести в експлуатацію, отримати всі дозвільні документи для лікарень по КТ, по приймальних відділеннях. Все, якби, співпраця забезпечена. Я переконаний, що якомога швидше ми пройдемо всі дозвільні процедури, тому що там потрібно зробити заміри. Це не так просто. Проходить експертизу документація, проходить експертизу фізичне вимірювання, як в пультовій, як отримання, як працює апарат в різних точках, яке він випромінювання дає, чи немає ніяких збоїв, чи працює належним чином система, чи це просто окрема система, чи встигає лікар, який опромінює, вийти і зачинитися двері належним чином, і апарат не починає працювати, чи достатньо цих секунд. Воно все вимірюється. Чому? Тому що здоровий пацієнт або медичний персонал має бути повністю захищений, щоб працювати на такому. І вони не можуть отримувати опромінення, яке не передбачене для лікування тої чи іншої хвороби. Вони здобудуть інші хвороби. Тому це дуже такий відповідальний процес, який в першу чергу має рятувати пацієнтів, які знаходяться і очікують своєї черги, і має захищати повністю медичний персонал, який буде на ньому працювати і надавати медичну допомогу. Зрозуміло. Дякую за таке детальне роз'яснення. Перший заступник голови обласної адміністрації Сергій Тюрін на згадані вже колеги нагадав, що загалом до державного бюджету повернуто майже 2 мільйони гривень. Це коштів ДФРР має на увазі. Чому так сталося? І чи була можливість їх зорієнтувати на якісь інші об'єкти? Взагалі ми кошти, до прикладу, саме по протипухлинному центру раніше, коли бачив і замовник, безпосередньо керівник того закладу, з підрядником, з проєктантом, що було економія, вони частину коштів, понад мільйон, раніше надали відповідну інформацію для обласної державної адміністрації. Ми зібрали комісію ДФРР і в подальшому пройшли шлях через комісію Мінрегіонбуду, і зекономлені кошти, що раніше були, перенаправлені на обласну дитячу лікарню, яка є Довгобудом, і
в яку потреба в коштах є значною. Крім того, 300 тисяч в них все рівно при реалізації проєкту залишилось, незважаючи на це, вони зекономлені. Крім того, в кінці при поставці обладнання при реалізації повного проєкту по Віньковецьких очисних спорудах було зекономлено ще 1,5 мільйона. На жаль, про цю економію ми не були повідомлені заздалегідь, і в кінці, в грудні місяці, коли було відомо, вже фізично їх перекинути не можна було, тому що це складність процедури. А обладнання там, велика частина, вона замовлялася за кордоном, і через валютні коливання завжди є ризик. Ну, вдалося зекономити, тому що такого росту курсу валют в грудні не було, завдяки цьому фактично всі ризики або інші, які були передбачені проєктно-кошторисною документацією, вони були зекономлені, вони повернуті до державного бюджету. Хмельницька область освоїла 99% коштів державного бюджету в напрямку роботи Державного фонду регіонального розвитку. Тобто по ДФРР 99% були освоєні. Те, що економія є, звісно, вона на кожному об'єкті є, і це нормальне явище. Єдине, звичайно, нам шкода про те, що неможливо встановити про реальну економію в вересні місяці, щоб запустити процес перенаправлення коштів на інші цілі і заходи в межах об'єктів ДФРР, і хотілося б їх витрачати всі в області, однак є бюджетне законодавство, є і інше законодавство, яке передбачає чітке виконання тих обов'язків посадовими особами. Тому наявність економії – це не є проблема. Єдине, що дійсно це найгірша ситуація, коли не використали кошти і не реалізували об'єкт, і об'єкт не добудували – це біда для регіону. І такі наслідки і висновки відносно керівництва замовників, які були замовниками таких робіт, потрібно робити. В нас, на превелике щастя, такого немає. Пане Сергію, до доріг. Хочу ще про дороги встигнути поговорити. Скільки їх було відремонтовано торік у межах великого будівництва? В межах великого будівництва місцевих доріг було відремонтовано більше 120 кілометрів, і доріг державного значення також більше 220 кілометрів. Тобто ми можемо говорити про відновлення доріг, якісне відновлення доріг, майже 350 кілометрів в області за рік. Ну, таких темпів не було, і відновлення доріг, і відновлення всієї інфраструктури кожен громадянин бачить, відчуває, і в цьому році робота ця буде продовжена. І завдяки програмі президента розвиток такої інфраструктури сприяє економічному розвитку регіону, ну, і забезпечує туристів. Навіть при ковіді ми знаємо, наскільки збільшується кількість туристів, які відвідують Сатанів, які відвідують Бакоту і туристичні напрямки. І завдяки дорогам не лише на Хмельниччині, дорогам в цілому в Україні, люди мають можливість і вже мають бажання кудись їхати, подорожувати, щось бачити і знайомитись з прекрасною Україною. Є ще інша сторона цієї медалі. Ну, можливо, не така значна на фоні всього решти, про що ви розказували, але наша колега Діана Колесник переконалась у тому, наскільки розбита дорога, якою доставляють будівельні матеріали із Полонського гірничо-добувного комбінату на ремонт автодороги Житомир-Чернівці. Подивимось. Відстань з Полонського кар'єру дорогою територіального значення Новоград-Волинський Старокостянтинів до автошляху національного значення Житомир-Чернівці, про який у соціальній мережі Facebook писав екс-директор обласного департаменту освіти Олег Фасоля, становить 67 кілометрів. І те повідомлення служби доріг, яке було написано, що ця дорога запланована в ремонті, ну, по ній їхати зараз потрібно. Ну, це не означає, що її треба добити. У мене таке враження, що свідомо добиває це дороги, щоб її включати в майбутньому будівництво, ну це, знаєте, замкнений круг. Це поворот до Полонського гірничо-будівного комбінату, який згадав у своєму дописі Олег Фасоля. Стосовно контролю вантажу, ми намагаємось поспілкуватись із адміністрацією підприємства. На час зйомки директор Полонського гірничо-будівного комбінату коментувати ситуацію відмовився, оскільки в цей день на підприємстві проводилась перевірка. Працівник комбінату, який не захотів називатись, не на камеру запевнив, завантаження автомобілів будівельними матеріалами суворо контролюється. Водій вантажівки, яка приїхала за Щебенем Ярослав, каже, максимальна вантажопідйомність його транспорту – 40 тонн. Так, на веса заїжджаєте. І більше, ніж 40 тонн випускають. Їдете, відгружаєтесь, якщо більше. Без перегрузу легше їздить, нам наоборот краще.
Водій говорить, за перевантаження транспорту може чекати штраф. Сума залежить від перевищеної маси вантажу. На шляху від Полонного до Старокостянтинова вагового контролю ми не виявили. Фахівець із зв'язків з громадськістю служби автомобільних доріг області Юлія Мандзяк говорить, тут його поки не встановлюють, бо дорога не відремонтована. За її словами, вибоїни на дорозі утворюються у зв'язку з погодними умовами. Це нормально, оскільки ямковий ремонт зимою – це тимчасовий захід для забезпечення проїзного стану доріг. Такі роботи цілком допускаються. Однак варто зауважити, що гарантійний термін на виконання роботи становить не більше одного місяця. Юлія Мандзяк каже, дорогу Новоград-Волинський – Старокостянтинів у 2021 році планували включити до великого будівництва. Чому планували, але не включили, і чи є такі плани на цей рік? Все залежить від того, який сума коштів буде передбачена для області. Пріоритетними напрямками є від статусу доріг, які ремонтуються. Це міжнародні, національні, регіональні, територіальні. Якщо я по пам'яті не помиляюсь, то йде територіальна дорога. Тобто найнижчий статус дороги державного значення, яка знаходиться у віданні Укравтодору і Служби автомобільних доріг області. Пріоритетними є завершення національної Н-03, Н-25, це рівенський напрямок. Ну, звичайно, міжнародну трасу М-30, колишня М-12, ОНУР має завершити. Але з приводу того, що одночасно і це коло не є замкненим, того, що такими темпами, як будуються дороги, вони будуть відновлені всі. І в напрямку з Старокостянтинова, в напрямку Хмельницький, за Грицевським перехрестям один ВІМ вже працює, він встановлений. Передбачається ВІМ біля Красилівського перехрестя, це автоматичне зважування. Дійсно, сьогодні кількість автомобілів, які рухаються з перенавантаженням, їх значно менше, тому що працює автоматична система зважування в русі. Звичайно, на короткій відстані ми розуміємо і всі розуміють, що вони можуть доставляти якісь вантажі, але на ділянки дороги далеко вони з перенавантаженням не їдуть. Тому дороги всі будуть ремонтуватись. Звичайно, темпи, такі як на державних дорогах, вони дадуть можливість за декілька років реалізувати і відновити всі дороги державного значення. А з приводу доріг місцевого значення ми очікуємо, що буде збільшуватись їхнє фінансування. Тому що я можу сказати до прикладу, коли область отримала в 2018 році дороги місцевого значення, а їх 5087 кілометрів доріг, вони в непридатному стані, згідно документів, по яких приймала область, 97%. Ми розуміємо, що ми кожен рік протягом 3 років останніх ремонтуємо понад 100 кілометрів доріг. Сумарно ми відремонтували по 150 кілометрів, це майже 500 кілометрів доріг. Коли ми відремонтуємо з такими темпами 5087 кілометрів? Звичайно, коли ми відремонтуємо останні при таких темпах, попередні, які від 5 до 10 років гарантія залежності, це поточно середній ремонт або капітальний, звичайно, при цьому завжди є, але кругом все, що потрібно просто темпи задати вищі, завдяки президенту сьогодні відновлення інфраструктури здійснюється такими темпами, що ми в рік ремонтуємо більше, ніж ремонтували до програми великого будівництва за всі роки незалежності. Кожен рік більше, ніж сумарно за всі роки незалежності ми ремонтуємо доріг в Хмельницькій області. Тому темпи потрібно не збавляти, програму потрібно продовжувати, забезпечувати реалізацію, контролювати ваговий контроль. В нас це знаходиться на постійному контролі. Звичайно, ми добиваємось і будуть встановлюватись додаткові ВІМи, це системи автоматичного зважування в русі, і таке негативне явище, і бажання має відпасти в бізнесу, ну і свідомість має бути і в бізнесменів, і в громадян, які здійснюють ці перенавантаження, що ти хочеш заробити сьогодні, ти руйнуєш інфраструктуру, руйнуєш майбутнє своїх дітей, і, в принципі, ремонтувати автомобіль доведеться за свої кошти швидше, ніж якби він їздив без перенавантажень. І на завершення про ті об'єкти, які входять в програму «Велике будівництво», які почались не минулого року, і ви розкажете, сподіваюся, що завершиться в цьому році. Маю на увазі палац спорту у Хмельницькому і лікувально-діагностичний корпус обласної дитячої лікарні. От скільки освоїли торік і що планується на цей рік і коли завершиться? Торік освоїли на палаці спорту понад 150 мільйонів гривень з державного бюджету, і в тому числі
кошти з місцевого бюджету. На обласній дитячій лікарні в минулому році було біля 80 мільйонів профінансовано. Там відбулось коригування проєктно-кошторисної документації. Крім того, на будівельну частину, на завершення будівельних робіт по обласній дитячій потрібно ще 140 мільйонів, ну і там майже 300 мільйонів – це комплектація медичним, устаткування медичними меблями, звичайними меблями. Тому цей проєкт дороговартісний, ну, розраховуємо, що за цей рік завершимо будівельну частину, за наступний рік, наступного року вона запрацює, бо буде укомплектована. Палац спорту розраховуємо на те, що в цьому році також після коригування проєктно-кошторисної документації потрібно і включення додаткових систем 150 мільйонів. Ми фізично розуміємо, що його можна реалізувати і технічно в цьому році. При наявному фінансуванні я переконаний, що він також буде реалізований в цьому році. Крім того, в нас програма великого будівництва значно розширена. Це є і обласна доросла лікарня. Буде розбудовуватися і починатися в програмі великого будівництва президента, розбудовуватися і реконструюватися корпуси, плануються і благоустрій території, і санавіація, тобто майданчик буде будуватися. Це в цьому році вже має розпочатися? Да, розпочнеться в 22-му році. А вже взагалі визначились, якою має бути ця програма «Велике будівництво» у 22-му? Програма «Велике будівництво» – це динамічна програма, яка не передбачає собою, якщо обґрунтували пріоритетність об'єкту і його включили, його потрібно завершити. Вона може розширятися і може ливо тільки туди додавати. Вже програму – це принципова позиція президента. Якщо цей об'єкт пріоритетний, він має бути реалізований і добудований. І це дійсно так, і потрібно це робити. Тому програма «Велике будівництво», вона тільки розширюється, жодним чином вона не може бути зменшена, в тому числі на Хмельниччині. Тому таких об'єктів буде чимало. Коли ми зможемо про них почути, поговорити, це в які терміни? Вона буде презентована програма, ми спілкувалися, об'єкти великого будівництва, ті, які фінансуються за кошти ДФРР, комісія ДФРР відбулася, це всі об'єкти великого будівництва, в тому числі вони будуть значно збільшені. Сьогодні ми працюємо і над реконструкцією ДЮСШ, спортивного інтернату, і ряду інших об'єктів. Тому після презентації затвердження остаточного переліку обов'язково прийдемо в студію і детально поговоримо. Дякую вам. Дякую за участь в нашому етері. Із заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації Сергієм Ткачуком ми говорили про об'єкти великого будівництва, які завершені і які мають завершитись у цьому і наступному році. Усім дякуємо за увагу. Бережіть себе.